вітає щасливчиків, яким поталанило виграти цінні призи в рамках щотижневих розіграшів січня. Мы вас поздравляем с тем, что вы являетесь нашими абонентами, являетесь нашими активными абонентами, потому что вы принимаете участие в розыгрышах. Завдяки тому, що зареєструвались у бонусній програмі «Еверок» та обміняли бонуси, найактивніші абоненти компанії отримали дехто приємну несподіванку, а хтось і подарунок на день народження, як Ірина Будзинська, якій дістався головний приз. Я під великим впечатленням, я користуюсь вашою компанією вже більше 5 років, я дуже довольна якісними услугами, дуже. Ви мені зробили такий подарунок, у мене ювілей скоро, буквально через пару днів, буквально в шокі. Фортуна вже вдруге виявилась прихильною до Олени Дуднік. Жінка активно бере участь у розіграшах від Еверест. Спершу був кухонний комбайн, цього разу – автопилосос. Тепер другий приз виграли. Отже, дуже довольні. Сину подарунок. Він приймав, це він заказав і виграли. У лютому на найактивніших абонентів компанії «Еверест» чекає низка цікавих подарунків для малечі. Дитяче автокрісло, машинка на радіокеруванні. Суперпризом наступного місяця стане смартфон.